жителі Лупарево Вітовського району відзначили знаменну подію – 303-ю річницю заснування рідного села. Святкували гучно та з розмахом. Як все відбувалося, бачили і наші кореспонденти. Так широко День села відзначається вже третій рік поспіль. Так як Лупареве входить до складу Лиманівської сільської ради, цей день став святом для жителів двох сіл – Лупареве та Лимани. Люди чекали цього свята, вони прикрашали свої домівки, вони вигрібали коло дворів, вони наводили порядок на території всього села і чекали завжди гостей. Дійсно, свято – це потрібно, воно об'єднує, воно нас стимулює до роботи з громадою, до того, щоб ми були справжніми українцями на нашій території. Насамперед привітали зі святом поважних ювілярів села, тих, кому цього року виповнилося 70 років і більше. До речі, Лупареве має своїх власних довгожителів – 90-річного Павла Гавриловича, ветерана Другої світової війни, та Сімакфенію Матвіївну, якій нещодавно виповнилося 95 років. Депутат Миколаївської обласної ради Надія Іванова привітала кожного юбіляра особисто. Тих, хто в силу слабкого здоров'я не зміг потрапити на свято, відвідала вдома, а інших – прямо на святі. Та кожен отримав подарунки та щирі привітання. І, як зазначила Надія Валерівна, вона обожнює приїздити сюди. І не тільки у День села. Село своїми традиціями, мощними, давніми, риболовецькі. Много пісень, много стихов сложено об этом селі. І я вам скажу, здесь очень всегда доброжелательна атмосфера, очень позитивні, теплі, дружелюбні, дружні люди, односельчани, готові прийти один другому на допомогу. Окрім ювілярів, гості свята та голова райради за традицією привітали односельців-учасників АТО, родини, в яких цього року народилися дітки, отримали подарунки, а активісти села отримали подяки. Зокрема, і Микола Шульгін разом з односельцями займався будівництвом храму, працював над встановленням автобусних зупинок тощо. Окрім того, чоловік – волонтер і часто їздить в зону АТО. Те ребята, которые сейчас наши, именно с Лупарева, сейчас там воюют, и я им желаю быстрее вернуться здоровыми, чтобы все было им главное здоровье, самое главное здоровье и мира для нашего села и для нашего государства. Слава Украине! Поки дорослі насолоджувалися концертом, дітлахи також не нудьгували. Представники козацької громади Корабельного району навчали старших дітей козацьким прийомам ведення бою. Малеча також не сиділа без діла, на них чекав конкурс малюнків. Переможці конкурсу отримали подарунки – особисті печатки. Колись я робила в Жовтневому районі і залишились такі теплі стосунки з жителями, з адміністрацією Жовтневого району, вже зараз Вітовського. І тому ми зараз приїхали сюди їм так допомогти в їхньому святі. Все ж таки тут дуже цікаво і нам подобається. На концерті виступили місцеві співочі та хореографічні колективи. Та найбільший фурор у публіки викликав танок найменших артистів – вихованців дитячого садка. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.